Вибух газу був таким потужним, що дорослого чоловіка, наче пір'їну, викинуло з вікна 5-го поверху разом з шибками і шматком стіни, а весь будинок узявся тріщинами. Трагедія сталася в Харкові. Прокуратура вже почала карне провадження за фактом порушення правил пожежної безпеки, але вікнам вдалося дізнатися не все так просто. Що написав перед смертю вбитим газом чоловік, знає Марія Малевська. Це околиця Харкова, мікрорайон Східний. О 6:20 ранку тут пролунав вибух. Вона як бахнула, я перепугалася. Я думала, що у мене взрив був великий. Вибухова хвиля була такою сильною, що повилітали усі вікна і стіна між квартирою та під'їздом. Але пожежі не сталося. Та гіпсова, що ж ви хочете? Та не стіна тут була, тут гіпсова була. Епіцентр вибуху, за попередньою інформацією, ось тут, на кухні. І вилетів чоловік саме з вікна кухні. Таке впечатлення, що він відкрив, напустив газу, закрив, став на подоконник, зажег спічку і взривом його винесло наружу. От вся стіна відійшла по всій длині до кухні. Сантиметрів 10-15 на вулицю. Ось тут, на столі в кімнаті, чоловік залишив передсмертну записку. Її знайшов господар квартири. Ну, встав від всього. Жити далі не може. Весь в долгах. Нічого не виходить в житті. Він був, як він мені сказав, смертельно болен. 4 дні назад, коли він об'явив, що вони будуть з'їжджати. Що жена об этом не знає. Аби сказати, наскільки значні ушкодження та чи підлягає зовнішня стіна будинку відновленню, фахівцям знадобиться деякий час. Предварительно 2 дні на заключення відповідного університету. По предварительним даним, утечки газу не було. Всі комунікації цілі. Зазначу, що це вже не перший потужний вибух у житлових будинках Харкова останнім часом. У вересні минулого року відбудовувати довелося цілу стіну 9-поверхівки на вулиці Слинька. А у грудні 2012-го дзвони батька, що заніс до оселі газовий балон, у будинку він на Московському проспекті загинуло 4 людей. Жінки з дітьми просто вистрибували з вікон 10-го поверху. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».